Україна тече у наших жилах, струменить у нашій крові. Ця любов зароджується в нас із колискової матері. Навіть коли ми на чужині, Україна там, де і ми. Вона звучить голосами наших предків, відзивається трепетом у серці, коли повертаємося додому. Ми виборювали це право багато століть. Право бути незалежним, вільним. Право будувати свою державу так, як велить серце, совість і наші внутрішні закони справедливості. Щодня перед нашою Україною постають нові виклики. Ворог на сході, зрадники всередині країни, стихія чи небезпечний підступний вірус. Але ми обов'язково справимося з усім, тому що Україна в кожному з нас. Її добробут, незалежність та свобода тримаються на нашій небайдужості, любові, силі. Тож вітаю з найвеличнішим днем для нашої держави, з Днем Незалежності. Хай Господь оберігає Україну. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.